Водія на смерть придавило власною вантажівкою, куди витрачають тисячу крапивничани, та автобус зі Святим Миколаєм курсує Олександрійщиною. Про найважливіше в наших новинах. Добрий вечір. На смерть розчавило власною вантажівкою. У Кропивницькому по вулиці Виставковій водій мано припаркувався на узбіччі. Вийшов подивитися до автівки, запідозрив, що сталася несправність. Аж раптом чоловіка затисло між кабіною і причепом. 62-річний водій помер на місці. Тіло з вантажівки діставали рятувальники. Всі обставини події з'ясовують правоохоронці. Порушили кримінальну справу за порушення правил техніки безпеки. 1000 гривень за вакцинацію почали отримувати кропивничани. Їх можна витратити на квитки на потяг, спортзали, басейни, сходити в кіно або музеї. Хтось ще думає, що саме придбати на ці гроші, а хтось вже давно визначився. Які перші покупки роблять кропивничани, Юлія Бабак розкаже. Іван Шишкін свою 1000 отримав вчора надвечір. Говорить, так швидко навіть не очікував, тож куди витратити, ще не вирішив. Ну, наверное, это будет, скорее всего, кинотеатр, возможно, куплю книги, ну, или посмотрю, куда вообще еще можно. Куди можна витратити ці гроші, є в меню картки «Умови та правила». Квитки на потяг, квитки у кінотеатрі, музеї, абонементи в спортзали, басейни, фітнес-центр, книги. З покупками Анна визначилася одразу. Дівчина тільки-но зареєструвалася і за кілька годин отримала гроші. Не вагалася, на що я витрачу, бо дуже люблю книжки. Жму на них зачасту гроші, а от зараз така крута можливість і собі щось придбаю, можливо, комусь на подарунок до Святого Миколая. Тож разом прямуємо до книгарні. Від такої кількості книг очі розбігаються. А є Джоан Роулінг у цій зданні? Вона дуже красива. Тут і малюнки такі дуже гарні. Яка вартість у неї? 291 гривня. В середньому на 1000 можна придбати 5 книжок. Сьогодні вже відчувається ажіотаж. Переважно використовують її на дитячі книжки в подарунок, або як варіант на ті книжки, які, до яких давно приглядалися, але з якихось причин не могли собі дозволити. Это очень круто, что можно тратить на специфические товары, потому что ну, в обычной жизни не хватает особо. Ну, как, ты пытаешься не тратить на вот, книжки, на спортзалы, на концерты. А тут ти, якби, у тебе нет виходу, і ти якби, йдеш і все-таки себе радуєш якимись вещами. Анна обирає 4 книги. Цю хотіла прочитати давно, вона така досить популярна. Це український автор, знаєш, що досить така лірична і крута. Цю книжку я обожнюю і завжди дарую її подругам на дні народження. В книгарні Анна витратила 760 гривень. Решта грошей ще залишаються на картці. Їх планує витратити на кінотеатр. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN. Проїзд по шляхопроводу з Кропивницького до селища Нового відкрили сьогодні. Міст був закритим півроку. Шляхопровід реконструювали вперше за півсторіччя. Споруда була в аварійному стані. Наразі там відновили асфальтне покриття, системи водовідведення, встановили тимчасові огорожі. Ремонтні роботи по укріпленню підмостової частини продовжать навесні. Кіровоградщина – життя на Урані. Допрем'єрний показ документального фільму місцевого виробництва презентували у Кропивницькому. Стрічка розповідає про кризу урановидобувних підприємств Кіровоградщини, долі шахтарів, про вплив урану на місцевих жителів. Знімали фільм 3 місяці. На передпоказі побувала Марія Тарасенко. Ми обов'язково мати велику концентрацію гамовипромінювання. Можна маленькі дози, вони призводять до великих зрушень в організмі людини. Головним героєм фільму став шахтар у 3-му поколінні. Його дід розвідував уран, батько працював на шахті. Через людські історії та емоції автори показали будні гірників. Я не скажу, що це приємно, шахта специфічна така штука. Не всім підходить, але я люблю, наприклад. Ну, не кожна людина витримує. Але я 20 років працюю, витримую. Ну, просто задоволення, ходу. І того, що я роблю і бачу, ось те, що я зробив, бачу, що воно приносить користь. Хочеться, щоб вона працювала і далі стабільно. Для цього потрібне фінансування. Люди золоті, якщо ми їх втратимо, ці кадри, то потім вже буде складніше. Ми там можна поміняти, ось, спеціаліста, потрібно залишити час.
виробництво проєкту на конкурсі вибору місцевий продакшн. Думку експертів про проблеми урановидобутку в Україні збирали у київських, одеських, кіровоградських науковців. Це тема дуже-дуже актуальна для нашої області і її актуальність буде зростати, тому що уранові шахти вичерпуються. Ще яким буде майбутнє, як їх будуть закривати, яким буде майбутнє цих людей, і навіть цілого містечка Смоліно. Це все питання найближчих років. У фільмі вражаючі кадри з глибини 400 метрів. В шахте вообще снимать довольно сложно, и как в принципе в любом документальном материале очень сложно, потому что нет дубля. Всем, кто живет в Кропивницком, надо смотреть точно, потому что для нас это просто, ну как бы, ну мы живем здесь, это для нас самое, что ни на есть вообще актуальная тема. Просто это с ураном сложно, это вот то же самое, что радиация, которую не видно, но она имеет влияние большое. На зйомку документальної стрічки витратили 200 тисяч гривень. Їх виділила Національна суспільна телерадіокомпанія. Ще наприкінці минулого року у Олени Юрівни Кваші, попередньої продюсерки нашого телеканалу, і у мене спільно виникла ідея зробити фільм про уранодобувну галузь Кіровоградщини на фоні того, що впродовж року відчувалася уже ось ця криза уранодобувних підприємств, трьох наших шахт. В інформаційному просторі було дуже багато про страйки, було багато про заборгованості по заробітній платі. І відповідно ми вирішили, що час копнути глибше, так би мовити. Телепрем'єра відбудеться 20 грудня о 16-й годині на усіх регіональних телеканалах Суспільного. Також фільм опублікують на ютуб-каналі «Суспільне Кропивницький». Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Національний тиждень читання в Україні запровадили вперше. Тематичний період покликаний об'єднати всіх книголюбів, письменників, бібліотекарів та видавців. Наша Анна Гончаренко відшукала чи не наймолодшого читача у Кропивницькому, який щомісяця вправно ходить по книжки до книгозбірні. Чому хлопцеві так подобається читати? Дивіться у сюжеті. Шестирічний Тихон з батьком після садочку поспішає до бібліотеки. Нам куди? Нам на старий етаж. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Тихон Тошевський. Добре. Одного разу Тихона до бібліотеки батьки привели на святковий захід. З того часу хлопець з ними до читальні ходять щомісяця. Він уже сам починає читати, тому деякі моменти. Ну, зараз беремо великі книжки з великими літерами для того, щоб він сам міг би отак прочитати. Навіть коли читаєш йому щось, і він завжди питає: папа, ну мені покажи, де ти зараз знаходишся, де ти зараз читаєш. Книги хлопець обирає сам або питає поради у бібліотекарів. Ну, робот мені подобається, я люблю різних роботів. Да. Что уже, какие все для буквы знаешь, как ты читаешь? Да, все буквы знаю, как они читают, но по порядку не знаю. Одну строчку сам. А потом? Ну, а потом мне мама читает. Батьки хлопця радіють, що малому вдалося прищепити любов до читання. Також в бібліотеці проводять купу корисних заходів. До того ж, бібліотека дисциплінує дітей. Ми на немножко задержали книгу. Ми опоздали, прийшли, поцілували двері і ушли. Це коли було? Ну, це в п'ятницю. Просто в п'ятницю бібліотека працює менше, ніж в звичайні дні. У нас дуже цікаві ігрові майданчики. Взагалі, бібліотека позиціонує себе як інформаційно-комунікативний майданчик, де ви можете не просто прийти почитати, взяти книгу додому, а ви можете поспілкуватися з друзями, прийти родинами. Читати книжки щодня для родини Тушевських стало гарною традицією. Да. Чому? Щоб знати. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Святий Миколай вже прибув до Олександрії і подорожує він на чарівному автобусі. Такий святковий сюрприз для малечі міста підготував міський голова. Добрий чарівник разом з помічниками, казковими персонажами влаштовує для дітлахів ігри, конкурси та розваги, а також роздає солодощі. А діти залишають у скрині Миколая листи з побажаннями. Чарівний автобус протягом 3 днів побуває в усіх населених пунктах та мікрорайонах Олександрійської громади. Вже побував у 3 селах та 2 мікрорайонах міста. Завтра вирушить у Переможський, Заводський та Покровський мікрорайони. Так буває, що діти не можуть потрапити на святкову ялинку в місто, і вони залишаються якби поза увагою. Да, от в цьому році
створений був такий автобус для того, щоб ми змогли по віддаленим районам, по селах Олександрійщини приїхати, для того, щоб привітати дітей. Діти пишуть дуже різні листи, дуже багато різних побажань, привітань. І знаєте, вже навіть діти пишуть про коронавірус, про те, щоб його не було, про те, щоб сім'я була здорова і так далі. І це, ну, це наші сьогоднішні реалії, і навіть діти, вони вже, ну, торкаються цього. Новорічні ярмарки стартували в Кропивницькому. Ялинками за привабливими цінами торгували біля лісгоспу, а смаколиками – на площі перед міською радою. 220 сосен та 30 ялинок привезли з Оникіївського лісогосподарства. За 2,5 години люди майже повністю розкупили дерева. Найдорожчу 3-метрову ялинку можна було придбати за 400 гривень. Дерева висотою від метра продавали за 100 гривень. Працюватиме ярмарок до 30 грудня включно щодня з 8 години ранку. Сьогодні перший день ми відкривали Оникіївський лісгосп. Надалі там є оголошення на сайті Кіровоградського обласного управління, який лісгосп якого числа проводить. Водночас штучні ялинки, новорічні прикраси, мед, фрукти, крафтові сири та солодощі власного виробництва продавали 38 місцевих підприємців на площі перед міською радою. Містяни купували смаколики і фотографувалися на фотозоні. А школярі традиційно прикрашали ялинки біля Кропивницької міської ради. Діти мотивовані, ми кожного року це робимо, вони чекають на цю подію. Підготовка до Нового року в розпалі. В неділю не пропустіть урочисте відкриття ялинки на центральній площі у Кропивницькому. Гарних вихідних, а далі про погоду Марія Тарасенко. Не перемикайте. На вихідних літатиме сніг і трохи похолодає. Вітер північно-західний з переходом на південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря протягом доби по області коливатиметься від мінус 3 до плюс 2 градусів. У Кропивницькому вдень та вночі температура становитиме від 2 морозу до 2 градусів тепла. На наступному тижні арктичне повітря прорветься в Україну. Градуси поповзуть униз. Утепліться. Гарних вихідних, залишайтесь на вітрі.